Волонтер зі Старої Синяви Михайло Скрипник щодня від ранку за кермом. Десь приблизно в середньому 300 кілометрів в день виходить. Зі Старої Синяви з продуктами з ринку їде в Щербані, де місцева жителька Надія Роздорожнюк пече хліб військовим. Річки я вкрив, ну це сьогодні в них взагалі буде, не знаю, яка радість. Ну трошки бач, він не висходив, бо похолодніло. Він дуже гарний, що дуже ви балакаєте. Далі Михайло їде в Олексіївку. Біля церкви зупиняється і пропонує вимушеним переселенцям вибрати собі щось та дітям з гуманітарної допомоги. Возить і одяг, і іграшки, і книжечки дітям. Каже, харчі бійцям Збройних сил відвозить щодня. Щоб скуштували домашнього, смачного. Мабуть, хтось взагалі ніколи не пробував такого хліба. Після Олексіївки, каже, поїде в Пилявку до тамтешніх волонтерів. Варять, смажать. Не було в них транспорту, ми з ними так зв'язалися, я от від них забираю кожен день. У Пилявці волонтерки, які гуртує Ольга Стельмащук, ліплять вареники з картоплею та співають українських пісень. А ми тую червону калину підіймемо, а ми... Волонтерка Тетяна варить вареники та смажить до них цибулю і шкварки. На порції, наверное, штук 100 десь є, саме 5 порцій сьогодні зробили. У пікап Михайла в Пилявці завантажують 20 відер вареників зі шкварками, 4 ящики тушонок, рибних і м'ясних, м'ясні тефтелі, коробки з домашнім печивом. Михайло каже, усяка допомога важлива і велика, і мала. Розповідає, щодня до нього приходять старенькі, які приносять кілограм цукру чи круп, і каже, ця допомога також вагома. Ввожу практично все, чим допомагають люди, і дуже приємно, що у нас багато таких людей, які відкликуються зараз. Усі продукти цього ж дня волонтер завіз військовим і в волонтерський штаб, де натомість отримав гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.